створені, їх навряд чи можна назвати по-справжньому реальними. Пас на Шевчука, Шевчук на куті уже на лівому проходить, Шевчук у штрафний майданчик вривається, сам битиме, пробиває, прострілює, і м'яч у сітці! І м'яч у сітці, Оболон забиває! Ви знаєте, друзі, по-моєму, там автогол! На 87-й хвилині автогол у команди Буковина, хоча і вітають гравця Оболоні, але все ж таки автогол відбувся.